Двох постраждалих під час вибуху на газорегуляторному пункті у Дергачівському районі під Харковом, який стався 28 жовтня, сьогодні виписали з лікарні. Ще четверо залишаються в опіковому відділенні. Їх планують виписати до середини грудня. За інформацією лікарів, пацієнту, який отримав найбільші опіки та перебував у реанімації після вибуху, напередодні зробили чергову операцію. Нагадаємо, внаслідок вибуху на газорегуляторному пункті загинули дві людини. Ще вісім отримали травми. Згодом один з них помер у лікарні. Поліція за фактом події відкрила кримінальне провадження. У справі призначено 10 експертиз і комплексна експертиза, яка може тривати до півроку. Тривають слідчі дії.